Итак, всім привіт. З вами директор дискотеки на зв'язочку. Він же Костянтин Дудник. Ми контролюємо своє виробництво від сімочки до помідорів, до томатного соку. Ось у нас така тепличка. Прориваємо сорт помідорчиків розових. Значить, хімію не вносимо, у нас росте бур'ян, бачите? Все екологічно чисте. Тобто нам проще вирвати бур'ян, щоб ви були здорові, у вас була екопродукт, чим внести сюди хімію, і бур'яну б не було. Оце у нас така теплиця, помідорчики. Бур'янчик із міжряддя і з ряду ми сюди складаємо, потім з цього бур'яну будемо робити добриво. Екологічно чисте добриво із бур'яну з трави. Відео буде у мене на каналі, дивіться, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде дуже багато цікавого. А для вас був Костянтин Дудник, він же директор дискотеки, і прориваємо помідори.